На польсько-українському кордоні помер український водій. Про це повідомляють водії, які нині очікують у черзі. Зокрема, на відео, яке опублікували 2 березня ввечері, у одній із груп у соціальних мережах видно, що чоловіка намагаються реанімувати, але це не дало бажаного результату і чоловіка, на жаль, не врятували. Українські водії кажуть уже на межі і не будуть більше терпіти подібної поведінки з боку польських протестувальників.